Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі черговий випуск спортивного каналу. Сьогодні мова піде про спортивну гімнастику, футбол, професіональні види єдиноборств і кінний спорт. Підсумкам чемпіонату світу зі спортивної гімнастики, який завершився в Китаї, було присвячено брифінг у Держкомспорті України. Репортаж Валерія Костіна. Почалося з повідомлення заступника голови комітету Миколи Костенка про прийняття Верховною Радою у першому читанні проекту закону про фінансове, матеріально-технічне забезпечення підготовки до наступних Олімпійських та Параолімпійських ігор. Повністю підтримано проект бюджету Держкомспорту України на 2000 рік. Це, звичайно, приємна інформація. Загалом успішним був для української спортивної гімнастики минулий чемпіонат світу, який нещодавно пройшов у китайському місті Тяньцзіні. Його підсумки прокоментували президент Української федерації гімнастики Людмила Турищева і старші тренери наших команд – жіночої Олег Остапенко і чоловічої Анатолій Шемякін. Якщо підводити ітог, то з предыдущого чемпіонату ми привезли тільки одну бронзову медаль, то на цьому чемпіонаті ми завоювали общей командой дві медалі. Це серебряна медаль в многоборье у женщин Карпенко завоювала. І в отдельних видах многоборья Рощупкина завоювала бронзову медаль. Тепер маленькі тонкості. Ми довольні виступленнями своїми, в общем, но раді тому, що у нас є великі резерви. Ми посоревновались в той обстановці, яка буде і на Олімпійських іграх. Надо відмітити, що українську команду з першого дня, посмотрев наші тренировки,